Прогноз погоди на п'ятницю, 11 листопада. Схід сонця – 6 година 48 хвилин. Захід – 16 година 23 хвилини. Місяць у рибах, овні, 13-та місячна доба. За народним календарем 11 листопада вшановується пам'ять преподобної Анастасії Римлянки і преподобного Авраамія Самітника. Мисливці вірили, якщо вовки з граями бродять полями, то чекай великих бід. Якщо 11 листопада небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. А ось якою буде погода 11 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 11 листопада 2016 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається увесь день. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Вітер північно-східний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 79%. В Миколаєві нічна температура плюс 2 градуса, а в день – плюс 6. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 1-5, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 7-8 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.